Усе більше людей гинуть у Європі унаслідок снігової стихії. Хуртовини в Австрії та Німеччині вже назвали найсильнішими за останні 20 років. Та від негоди страждають не лише європейці. Більше деталей у наступному сюжеті. Трьох німецьких лижників знайшли сьогодні вночі у австрійських Альпах. Їх накрило лавиною. Одного чоловіка оголосили зниклим безвісти. І пошуки припинили щонайменше до середини наступного тижня через складні погодні умови. Рятувальники піддаються занадто великому ризику. Вчора ввечері ми вирішили скасувати пошуки, адже це стало занадто небезпечно. Чоловіки відпочивали на лижному курорті у австрійському місті Лех ам Альберг. Напередодні зранку вони вийшли покататися на лижах і, за інформацією спецслужб, потрапили на заблоковану трасу. Ми отримали дзвінок щодо лижників, які зникли близько 9 вечора. Завдяки додаткам на телефоні їхніх родичів ми майже точно визначили місце їхнього перебування. Отож, через деякий час ми пішли туди, знайшли шлях лавин і почали наші пошуки. Сильні вітри активізували сходження лавин у Альпах. У гірських районах Австрії та Німеччини туристів знову попереджають про ясні снігопади. Австрійські метеорологи кажуть, на такій висоті вони трапляються лише раз у кілька десятків років. Рівень небезпеки сходження лавин уже на 3-4 познаці. Під час сходження лавин рівень небезпеки був дуже високий. Ми постійно рекомендуємо не покидати визначених трас. У французьких Альпах загинули двоє працівників лижного курорту Моріон. Після рясного снігопаду вони розчищали лижну базу і штучно викликали лавину за допомогою спеціального вибухового пристрою. Причини інциденту ще встановлюють. Шторм приніс хуртовину і до теплої Греції. Снігова буря лютує не лише у Європі, а й у США. На середньому заході країни, зокрема у штатах Міссурі та Канзас, негода забрала життя щонайменше 7 людей. Усі жертви загинули унаслідок ДТП. А у штаті Колумбія за один день випала рекордна кількість снігу за останні 100 років. Від синоптиків прогнози не дуже оптимістичні. Рясні снігопади найближчим часом не припиняться. І шторм наближається до Вашингтона. Віталія Кушмирук, подробиці телеканал «Інтер».